На коронавірус захворіли 35 жителів області. Троє осіб одужало, дві людини померли. Це інформація станом на 15-ту годину вівторка, повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш. Наразі найбільше хворих у Хмельницькому – це 13 осіб, у Шепетівці – 8 інфікованих, у Хмельницькому районі – 2, у Волочиському та Кам'янець-Подільському районах – по одному випадку. А от у Чемеровецькому районі зафіксовано 10 лабораторно підтверджених випадків, причому 9 за останню добу. Серед інфікованих – 8 медиків. Це один з таких перших випадків на спалаху на базі закладу охорони здоров'я, тому що до цього в нас усі ті групові випадки, які були, це випадки були, як правило, сімейного вогнища. Тому ситуація, ми дуже серйозно до неї зараз відносимося, пропрацьовуємо усіх контактних лікарів, тобто які сконтактували з хворими. Вже з 48 проведених досліджень ми маємо 8 підтверджених випадків. Усі інфіковані медики працюють у місцевій лікарні. Саме там від пневмонії лікувалася жінка, у якої згодом виявили коронавірус. Звідки могла інфікуватися особа? Ну, так званого нульового пацієнта, тобто той, хто міг її заразити, на жаль, встановити не вдалося. Зараз пропрацьовуються усі контакти цієї особи з метою встановити все ж таки, де був той контакт, за рахунок якого вона могла захворіти. Але на даний момент такої інформації, що ми його знайшли, немає. Загалом за добу в області зареєстровано 12 нових випадків інфікування COVID-19. Окрім 9 жителів Чемеровецького району, захворіли 2 хмельничан і 1 мешканець Шепетівки. Сьогодні область отримала набір реагентів для лабораторного центру, повідомив Роман Примуш. Їх вистачить для проведення 6 000 досліджень на виявлення коронавірусу. У Хмельницькій інфекційній лікарні достатньо препаратів для симптоматичного лікування хворих з COVID-19. Препарату плаквеніл є ще для 65 пацієнтів. Особи лікуються, як правило, симптоматично. Тобто з усіх хворих, які є в Хмельницькій інфекційній лікарні, лише 5 призначений курс лікування спеціалізованим препаратом плаквенілом. Тобто в нас надійшло 70 курсів лікування, по 5 зараз проводиться ним лікування цим спеціалізованим препаратом. Всі інші хворі лікуються, як я сказав, симптоматично, і усі лікарські засоби для лікування, надавання такої симптоматичної допомоги, вони є в Хмельницькій інфекційній лікарні. Вікторія Паламар, новини міста.